Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна медаль 2022 року, яка була випущена Ватиканом в підтримку України після повномасштабного вторгнення Росії. Вона має назву «Мир в Україні». Вийшла ця медаль 20 травня 2022 року. Продавалась у Ватикані за 50 євро. Всі кошти від продажу медалі передані як благодійна допомога Україні. Медаль запакована в таку коробочку з зображенням Папи Римського, який молиться, на тлі написів «Мир» італійською та українською мовами. Внизу напис назви медалі «Мир Україні». На оберті коробки герб Ватикану, на боковій стороні напис «Папа Франциско, рік 2022». Далі у нас футляр, ось такий біленький. На кришці емблема Папи Франциска. Футляр, до речі, шкіряний. І ось вона сама медаль. Медаль без капсули. Зараз розглянемо її ближче. На реверсі медалі три жіночі постаті, які представляють три покоління. Молода мати на першому плані, поряд з якою її мати похилого віку з валізою. І дочка, що тримає в руках плюшевого кролика. Ці жінки виходять з руїн. Бабуся тримає валізу, в якій, мабуть, зібрала все те, що змогла забрати з набутого за своє життя. Дівчинка тримає в руці лише м'яку іграшку, те, що їй, напевно, найдорожче – теплий спогад. А мама тримає її за руку і прямує вперед. Постать жінки випромінює велику гідність. Вона виходить із ситуації знищення і прямує в майбутнє. Вгорі напис «Мир» українською та італійською мовами. Праворуч біля кролика напис «О Россі». Орієтта Россі – це скульптор, автор зображення реверсу медалі. Внизу ліворуч – штамп проби срібла 925. На аверсі медалі по центру розміщено голуба миру з оливковою гілкою. Нижче ліворуч – герб Папи Франциска. Вгорі півколом уривок молитви, написаної неапольським архієпіскопом, яку Святійший Отець прочитав під час загальної аудієнції 16 березня 2022 року. Господи Ісусе, що народився під бомбардуваннями Києва, що помер в обіймах мами в сховищі в Харкові, відправлений 20-річним на фронт. Помилуй нас. Внизу напис півколом імені Папи Римського та його титул. Праворуч рік карбування медалі написаний римськими цифрами – 2022. Праворуч над оливковою гілкою напис «Ді Лонго» – Даніела Лонго. Це скульптор аверсу медалі. Гурт медалі гладкий. Рельєф медалі досить високий, по краю медалі немає канту, як зазвичай на монетах, і весь рельєф вище, ніж край. Площина медалі, на якій розташовано зображення голуба, нерівна, вона наче хвиляста. На відео це не так добре видно, як вживу. Ви можете побачити при нахилі, як падає тінь від бугрів на тлі. Досить цікаво виглядає. Давайте ще розглянемо сертифікат. Написи: «Монетний двір Ватикану», «Офіційна срібна медаль», «Мир в Україні», «2022». Всередині коротка інформація про медаль німецькою, італійською та англійською мовами. Проба срібла 925, діаметр 35 мм, вага 23 грами. Тираж медалі не вказано. Папір сертифікату наче восковий, мабуть, і воду відштовхує, але перевіряти я не буду. Спочатку планували випустити 3 тисячі медалей. Потім тираж підняли до 5 тисяч і сказали, якщо буде попит, будуть карпувати і далі. Який фактичний тираж медалі – невідомо. Також була ще цікава ситуація під час випуску медалі. Перший варіант медалі містив помилку. Був неправильно написаний рік понтифікату Папи Франциска. Замість римської цифри 10 було 12. Помилку помітили через кілька годин після того, як перші медалі попали на прилавки.
Завдяки швидкому реагуванню всі медалі з помилкою були вилучені з продажу, переплавлені і виготовлені нові медалі. Ось така цікава пам'ятна медаль, присвячена Україні. Я її придбав на Віоліті за 2555 гривень. Якщо чесно, я був дуже здивований такій вартості. Це всього на 6 євро більше початкової вартості медалі. Напишіть, на яку медаль або монету, присвячену Україні, зробити огляд наступного разу. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.